Хімічні елементи. Турецька мова. Kimyasal elementler. Türkçe. Кисень. Оксиген. Водень. Гідрожен. Гелій. Геліум. Вуглець. Карбон. Літій. Літіум. Натрій. Содіум. Калій. Потасіум. Кальцій. Кальсіум. Залізо. Деміж. Нікель. Нікель. Платина. Платин. Мідь. Бакир. Срібло. Гюміш. Золото. Алтин. Ртуть. Джива. Алюміній. Алюмініум. Азот. Азот. Фосфор. Фосфор. Сірка. Кюкюрт. Фтор. Флор. Хлор. Хлор. Уран. Уранium. Бор. Бор. Не забудьте підписатися на наш канал. Каналымыза абоне olmayı unutmayın.